Баталії між кандидатами на президента Володимиром Зеленським та Петром Порошенком не вщухали аж до самого дня тиші. Також українці стали свідками незвичного спілкування між кандидатами на президента. Відеолистування у соцмережах. Звертаюсь до Петра Порошенко. Ви кличете мене на дебати. Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійській. Дебати відбудуться перед народом України. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Ми пропонуємо призначити окремого незалежного арбітра і ведучого для проведення дебатів. Юлія Тимошенко. Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Будьте мужиком, приходьте на дебати. Стадіон так стадіон, я чекаю. Даю вам 24 години. Думай, де. Далі на кандидатів на президента чекало здавання аналізів. Порошенко запропонував зробити це в медцентрі на Олімпійському. Кандидати таки здали їх. Нарізно. 5 квітня Порошенко приїхав до медиків на стадіон, а Зеленський – у приватну клініку. Я сьогодні на стадіоні. Я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. На Олімпійський я сьогодні приїхав, бо що там нету лабораторії, я не знаю. Ніхто не знає про существування медицинської лабораторії, експертизи там. Урешті-решт команда Порошенка висловила сумнів у тому, що Зеленський здав аналізи за всіма медичними правилами. Відлити трохи крові на сувеніри своїм прихильникам – це не означає серйозно здати аналізи на алкогольну та наркотичну залежність. Неочікувано для всіх до історії з аналізами долучився і боксер Володимир Кличко. Спортсмен заявив, так їх не здають. Треба інакше, по-професійному. Я пропоную покрити всі расходи, зв'язані з професіональною, а не кустарною здачею аналізу. Тому 10 квітня Петро Порошенко ще раз приїхав на стадіон, аби здати аналізи. Цього разу вже за стандартами Міжнародної антидопінгової асоціації. Це є не забаганка, це є абсолютно необхідна і важлива процедура для того, щоб наша 45-мільйонна нація мала тверді переконання і довіру до того, що в нас президентом не зможе стати і Верховним головнокомандувачем людина, яка має залежність від наркотиків чи від алкоголю. Зеленський вдруге медичних тестів складати не став. Натомість публікував відеоролики з демонструванням свого здорового трибу життя. Всім здорового, бадьорого. Доброго ранку. Результати аналізів обох кандидатів нічого незвичного не показали. І хоча вся ця епопея залишила в громадян лише купу запитань, зрештою зійшла на нівець. Найбільший резонанс чинило питання дебатів на НСК Олімпійському. Зеленський наполягав винятково на дебатах на стадіоні 19 квітня о 19 годині. Порошенко ж не погоджувався, адже цього ж дня мають відбутися офіційні дебати на Суспільному, як того вимагає закон, о 20-й. Утім, їхній перший диспут відбувся 11 квітня в етері українського телеканалу. Я мене, Володимир Олександрович, я вибачаюсь. Володимир Олександрович. Володимир Олександрович, дайте можливість. Дайте можливість відповісти. Володимир, послухайте мене. Після цього Петро Порошенко таки приїхав на дебати 14 квітня, як і пропонував сам. Володимира Зеленського не було. Тому анонсована конструктивна суперечка між кандидатами перетворилася на бенефіс Порошенка. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. У Зеленського й далі наполягали на дебатах 19 квітня о 19. Порошенко своєю чергою впродовж тижня відвідав етери чи не кожного телеканалу. Тим часом ЦВК ухвалила рішення перенести дебати на Суспільному, які за законом мали би відбутися 19 квітня о 20 годині, на 21-шу, аби дискусія на Олімпійському таки відбулася. І вона відбулася.
На перші в історії української політики дебати між кандидатами на стадіоні прибуло подивитися понад 20 тисяч осіб. Принаймні, стільки нарахували в МВС. Традиційні ж дебати на Суспільному були не такі гарячі. Адже прийшов на них лише Порошенко. Хоч і відповідав на запитання менше від запланованого часу. Наступного ж дня у вітчизняному інформпросторі запанувала передвиборча тиша.